Олена Уваєва більше 2 років розробляє технологію вирощування гігантських креветок на Поліссі, природне середовище перебування яких – Мала Азія. І відповідно батьківщина даних креветок – це тропічний клімат, де температура в річках досить висока. І оптимум – це 28 градусів. Тобто ми розуміємо, що це має бути нагрівач в акваріумі, щоб створити таку температуру. За словами науковиці, вирощування цих креветок в наших умовах є специфічним. Тому що нібито вид пресноводний, але личинки розмножуються в морській воді. І це досить непросто – створити таке штучне морське середовище для того, щоб личинки, по-перше, вижили елементарно, росли, розвивались 5-6 місяців, і ми вже маємо товарного вигляду креветку. Ну, для порівняння, наші прісноводні раки повинні 2-3-4 роки мати для того, щоб вже було м'ясо, яке можна їсти. Окрім наукового інтересу, для Олени важливим є практичне значення креветки. Київські ресторани закуповують 1 кілограм товарної гігантської креветки за 1200 гривень. Як на мене, це дуже велика ціна, наприклад, для рядового житомирянина. І тому сьогодні науковці працюють над різними етапами розвитку креветки, щоб здешевити, для того, щоб ми вийшли не на 1200 гривень, а щоб це було набагато-набагато менше. Одним із напрямків наукових досліджень Олени Уваєвої є розробка рецептури кормів для креветок. В ньому має бути не менше 30% білка. І знову ж таки, цей білок хочеться, щоб він був повноцінним, але щоб ціна корму була доступна. Науковиця каже, що в різних областях України – Миколаївській, Одеській, Київській – є потужні креветкові ферми. Але ціна кілограма креветки залишається досить дорогою. І хотілося б, щоб ось такий якісний продукт. А чому він якісний? Тому що це свіжа креветка, це не заморожена креветка. І при вирощуванні цієї креветки не використовуються ні антибіотики, ні стимулятори росту. Тобто, по суті, ми говоримо про екологічно вирощену креветку. І я вважаю, що українці вартують, щоб їсти якісний продукт українського виробництва. Дар'я Самаріна, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.